інше питання. Що ж робити з окупованим? Що робити з окупованим Донбасом, що робити з окупованим Кримом? Це питання складніше. Тому що, так, вирішуючи питання про цифрове покриття, ми можемо частково дійсно, тому що, знову таки, ми до цього готувалися. І це пророблено вже технічно. Ми знаємо, що ми можемо частково закрити, значить, окупований Крим, ну, в першу чергу, звичайно, до гір. До гір. Ну, можемо спробувати. І ми можемо закрити, в принципі, окуповані території. На Донбасі, я маю на увазі. А яким чином? Ну, тим самим цифровим сигналом. Він доб'є? Він може добити. Але там, ну, дивіться, там взагалі війна. Вони використовують глушилки, у них, до речі, потужні глушилки. Та ви по собі це знаєте. Та? Ну, і крім того, все ж таки є відкриті канали, є АТР, який, значить, бачить в Криму і вам немає через що зачинятися кодуванням. Є інші канали, з'явиться, значить, я сподіваюся, вже скоро з'явиться потужний мовник, значить, який робиться на базі іномовлення. Але, звичайно, що ми його робимо в першу чергу для того, щоб просувати свій порядок денний на окупованих територіях. Ну і також не забувати про Російську Федерацію, щоб там люди теж отримували доступ до контенту, інформації, до контенту, в тому числі розважального, який підтримував інформацію з України. Тому там наша політика дуже зрозуміла. Дуже зрозуміла. І він, звичайно, не буде кодуватися. Він не буде кодуватися, він буде йти в відкритому доступі. Тобто проблема є, вона непроста з окупованими територіями, але я сподіваюся, що ми її зможемо всі разом вирішити, як державний мовник, який створюється зараз, так і підтримуючи приватні компанії. Я, наскільки розумію, Володимир Боров'янський казав, що вони передбачають на підтримку кримсько-татарського мовлення певні гроші. Я сподіваюся, що для початку і це нормально, але далі треба нам всім працювати, щоб і, зокрема, АТР міг продовжувати потужно мовити на тимчасово окупований Крим.